Яблуко важить приблизно 1 Ньютон. Світовий рекорд тяги реактивного двигуна 570 тисяч ньютонів. А ракета Сатурн 5 яка запустила людей на місяць, мала тягу 33 мільйони 360 тисяч Ньютонів. Але як вдається точно вимірювати настільки великі сили? Запитаємо в цього чоловіка. Привіт, мене звати Рік Сейфард, я вчений фізик в групі «Мас і сил. Мені дивитися в камеру. Звичайно. Гаразд. Ви можете дивитися куди завгодно. Рік керує машиною, яка може створити навантаження 4 мільйони 448 тисяч 222 ньютони. Чому таке дивне число? Тому що це рівно 1 мільйон фунтів сили. В цій машині 20 масивних дисків по 50 тисяч фунтів. 20 помножити на 50 – це 1 мільйон фунтів. Разом це 4,45 меганьютона. Чи є десь у світі ще більші відкалібровані людьми маси? Я ставив це запитання кожному відвідувачу і не отримав жодної відповіді на кшталт. Так, я знаю де калібрують більші маси. Тож, якби я захотів похвалитися, то сказав би, що це наймасивніші об'єкти, будь-коли відкалібровані. будь де Машина працює так: під землею є 20 ретельно і точно вивірених мас. Їхня вага використовується для калібрування датчиків сили або динамометричних сенсорів в лабораторії на горі. Ось один на 4,5 меганьютони. Ось цей на 13,3 меганьютони, тобто втричі більше. Це найбільша машина такого типу в світі, і, звісно ж, єдина у своєму роді. Один з цих датчиків буде встановлений на головці стиснення прямо тут. Потім гідроциліндр на верхньому поверсі починає переміщувати зелену підйомну раму. І як тільки датчик сили торкається червоної рами для навантаження, він починає піднімати вантажі, розташовані внизу. І в міру піднімання все більше дисків по 50 тисяч фунтів навантажують датчик сили. А оскільки вантажі створюють точно відому силу, то показання динамометричного сенсора можуть бути відкалібровані. Ці пристрої потім використовуються в роботі. Ну буквально є випробувальний стенд, оснащений цими пристроями датчиками сили вбудованими в стенд. Ракетний двигун стартував, тягу збільшують або зменшують, а сили відслідковуються. Знаєте, як в старих фільмах перейти на 104% потужності, як вони знають, скільки це, тому що хтось це виміряв. Коли справа доходить до мінімізації похибки, ці хлопці не працюють або як. Ця гиря прямо тут має масу приблизно 50 тисяч 36,27 фунта. Приблизно. Приблизно, так. Ви подумайте, кожен з тих дисків має масу як 10 мінівенів. І точне значення маси відоме з похибкою до кількох американських п'ятицентових монет. Похибка всього кілька американських монет? Угу. Так. ця крихітна погибка вимірюється відносно самого визначення кілограма за допомогою зразка К-20, головного еталона маси сполучених штатів. Це робиться шляхом порівняння комбінацій важків з відомими масами, починаючи з К-20, з більшими невідомими важками, поступово переходячи до тягарців з іще більшими масами. Наприклад, тут один п'яти кілограмовий тягарець в порівнянні з двома по два і одним. У якийсь момент в цьому процесі масу конвертують у фунти, переходячи від 50 до 500, а потім і до 2500 фунтів. Тоді за допомогою вагів на підлозі досягають 10 тисяч, 20 тисяч і нарешті 30 тисяч фунтів. Комбінації цих величезних мас потім використовуються для калібрування вантажів масою 50 тисяч фунтів. І нам потрібна така точність, оскільки ми продаємо вертикальний вектор сили, що створюється цими вантажами, що висять у гравітаційному полі. Ми продаємо це з похибкою, яка становить 5 десятитисячних відсотка, тобто 5 частин на мільйон. Так що на мільйон фунтів прикладеної сили ми гарантуємо точність в межах 5 фунтів сили. Це означає не лише те, що маси повинні бути точно відкалібровані, а й те, що потрібно врахувати прискорення вільного падіння в цьому місці. і воно тут трохи менше ніж середнє значення для землі. Тож потрібно додатково 600 фунтів. Крім того, необхідно скомпенсувати виштовхувальну силу, оскільки ці вантажі витісняють 125 фунтів повітря. Потрібно додати 125 фунтів, щоб отримати мільйон фунтів сили. Що мене справді вражає, то це те, що ця машина взагалі повинна існувати. Коли я думав про це, як в компанії Боїнг вимірюють сили, добре. Вони просто відкалібрували пристрій, який вимірює силу до певного значення, а потім вони узагальнюють. Ну екстраполюють. Ви ж розумієте, що я маю на увазі? Так існує така аксіома: один фізичний експеримент чи випробування варти тисячі експертних суджень або оцінок. І вона підтверджується знову і знову, особливо в світі фізичних випробувань. Якщо ви сідаєте в літак, який хтось побудував, чи готові ви прийняти похибку 10% у вимірюванні? або ж ви хочете, щоб вона була настільки малою, наскільки це можливо? А тесвочівотік-так, тікток.